ефірі ранкові новини на телеканалі «Конкурент ТВ». На війні загинув волинянин Юрій Ройко. Українські розвідники завдали удару по двох об'єктах РФ на Донеччині. На Одещині 11-місячна дитина впала у грібну яму. Слава Україні! Ефір ранкові новини 8 липня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. На війні загинув волинянин Юрій Ройко. 41-річний воїн із села Гірка Полонка загинув 5 липня під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. Інформацію щодо поховання буде повідомлено додатково. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. На світі зі навіснені 1,5 кілометра від центрального пляжу потонув катамаран. На борту були 7 людей. За інформацією рятувальників, в Волині 6 липня близько 6 години до них надійшло повідомлення про те, що на відстані 1,5 кілометра від центрального пляжу озера Світязь почав тонути катамаран. Рятувальники на катері дісталися до відпочивальників та доставили всіх до берега. Від надання медичної допомоги відмовились. Врятовані парубки 2001-2006 років народження та дівчина 2006 року народження. На Волинь приїхав перший у липні евакуаційний потяг з Донеччини. Прибули в область 69 людей, з них 63 дорослих та 6 дітей. За інформацією рятувальників, в Волині рятувальники допомогли дітям і дорослим зійти з потягу, перенести речі до автобуса, надали моральну підтримку тим, хто її потребує. Всі громадяни при евакуації отримали безкоштовне харчування, були забезпечені водою, психологічною підтримкою, діти та підлітки отримали травонабори та рюкзаки. Державне бюро розслідувань викрило та затримало групу осіб, які незаконно вирубували ліс на Волині. До складу групи входив, зокрема, керівник одного з лісгоспів Рівненщини. Як встановило слідство, організував злочинну групу власник деревообробного підприємства. Він залучив до співпраці водія та 3 лісничих, один з яких згодом очолив лісгосп на Рівненщині. Дії зловмисників були чітко сплановані. Посадовці лісгоспів підбирали ділянки лісу, де нібито проводились законні рубки, але вирубували значно більше дерев, ніж дозволяли дозволи. Після цього деревину вивозили на деревообробне підприємство, де її обробляли та продавали в Україні та за кордоном. Незаконні рубки відбувалися на території Маневицького та Колківського лісгоспів. Лише з вересня по листопад 2023 року там було зрубано 337 сосен, завдавши шкоди довкіллю на суму майже 4,2 мільйона гривень. Загалом, за оцінками ДБР, зловмисники незаконно вирубали дерева на загальну суму 7 мільйонів гривень. І до всеукраїнських новин. Вночі на 7 липня у Херсоні лунали вибухи та вирувала пожежа. Як повідомили ОВА, російська армія завдала удару по центральній частині міста. Влада оприлюднила відео з наслідками прильотів. Через ворожий обстріл повністю вигорело місцеве кафе. Також у ніч проти 7 липня українська протиповітряна оборона знищила всі 13 ударних дронів типу «Шахет», які росіяни запускали по Україні. Про це повідомив командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. Дрони запускали з Курської області в Росії. Звідти також вдарили 2 балістичними ракетами «Іскандер-М». Повітряну атаку відбили зенітні ракетні підрозділи з розрахунки мобільних вогневих груп Сил оборони та засоби РЕБ повітряних сил. Шахеди вдалося збити в Кіровоградській, Харківській, Сумській та Полтавській областях. На Одещині лікарі врятували життя 11-місячної дитини, яка впала у грібну яму. Як повідомили у Департаменті охорони здоров'я Одеської обласної військової адміністрації, подія трапилася 1 липня у місті Біляївка. Дитина провалилася у грібну яму, поки мати поралася у дворі. Скільки часу хлопчик перебував у ямі, невідомо. Знайшовши сина, мати викликала бригаду швидкої меддопомоги, що доставила дитину до міської лікарні. Там немовляті надали першу домедичну допомогу та під'єднали до апарату штучної вентиляції легень. Через важкість стану малюка його перевели до Одеської обласної дитячої лікарні. Там у дитини діагностували стан після утоплення з порушенням свідомості, неефективністю дихання. Кілька днів дитина перебувала на апараті штучної вентиляції легень. Правоохоронці розпочали розслідування щодо зіткнення мікроавтобуса та автоцистерни у Рівненській області, внаслідок якого загинули 14 людей. Про це повідомив Офіс Генпрокурора. За даними слідства, 6 липня на дорозі Городище Рівне – Старокостянтинів поблизу верхів Рівненської області водій автоцистерни виїхав на зустрічну смугу руху
де допустив зіткнення з маршруткою Рівне-Хмельницький. Внаслідок аварії загинули водії обох транспортних засобів, а також 12 пасажирів мікроавтобуса, серед яких 6-річний хлопчик. Тіла всіх загиблих вже ідентифікували. За життя ще однієї жінки, жительки міста Нетішин Хмельницької області, борються лікарі. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група, експертна служба, керівництво прокуратури, поліції, ДСНС та обласної державної адміністрації. Наразі тривають необхідні слідчі дії. Українські розвідники завдали удару по двох військових об'єктах росіян у Дебальцевому та Новолуганському, що на тимчасово окупованій території Донецької області. Про це повідомили в головному управлінні розвідки Міністерства оборони. Так, 6 липня в Дебальцевому згорів логістичний центр, де росіяни зберігали обладнання для танків та боєприпаси. Того самого дня в Новолуганському спалили коштовну російську автоматизовану станцію поставки перешкод Р-330 «Житель». У ГУР зазначають, що вогневого ураження по російських об'єктах завдали розвідники Департаменту активних дій ГУР у взаємодії з підрозділом аеророзвідки 45-ї окремої артилерійської бригади. У межах населеного пункту Підгорівського району Воронезької області РФ ввели надзвичайний стан після падіння уламків начебто українського дрона, що спричинило пожежу на місцевому складі боєприпасів. Як повідомив російський губернатор Воронезької області, детонація вибухонебезпечних об'єктів на складі триває досі. Унаслідок одного з вибухів там загорілася господарська будівля житлового будинку. У населеному пункті перекрили ділянку автомобільної дороги, а також почали евакуацію громадян у пункти тимчасового розміщення. У ніч проти 7 липня Воронезьку область Росії атакували дрони, які начебто збили російська протиповітряна оборона. Їхні уламки впали на склад боєприпасів, де почалася пожежа. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися з нами, телефонуйте 068-045-1004 або 050-782-4011. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось!